робити. На сьогоднішній день пророблена велика робота, вона ще не всі виклики виділяє. На цьому тижні, до речі, буде прийнято багато законів про грошового забезпечення, по гарантіям тих, хто в полоні заручниками і таке інше. У нас війна зараз іде, межа грошового забезпечення буде визначатись Кабінетом міністрів згідно наших фінансових можливостей. Поки що вони дуже скромні, але я впевнений, що це ж проблема на один день нікуди не зміниться. Будемо піднімати по мірі можливості. 1771 законопроект за моїм авторством, я надію, що буде в четвер поставлені. Правда того, що дуже багато інсинуацій, спекуляцій, дуже багато депутатів говорять, що вони хочуть воювати. От ми їм забезпечимо таку можливість.